Вітаю всіх, хто дивиться канал «Кіровоград». Дякую за те, що ви з нами. І наразі підсумуємо інформаційний ранок четверга, 1 березня. Для вас працює ведучий Євген Скрипник. Вітаю всіх. На Кіровоградщині від грипу померла жінка. Це перший зареєстрований такий випадок в області цього року. У хворої виявили вірус грипу типу Б. Торік за аналогічний період на грип захворіли понад 1000 жителів. З них 2 випадки були летальними. Заступник обласного лабораторного центру Надія Оперчук повідомила, що хвора 45-річна жителька Новгородківського району не була щеплена. У важкому стані її доставили у реанімаційне відділення. У неї діагностували правосторонню пневмонію, набряк легенів. Через те, що у лікарню жінка звернулася на 7-й день, врятувати її не вдалося. Це третій в Україні летальний випадок внаслідок грипу цьогоріч. Жінка захворіла 20-21 лютого, за медичною допомогою не зверталася, у неї розвилася пневмонія. Єдиним надійним захистом профілактики і ефективним захистом – це є вакцинація сезонними протигрипозними вакцинами. В нашій області вакциновано вже майже близько 5 тисяч осіб, і кожного тижня ми фіксуємо таку інформацію, що люди продовжують щеплюватися. На своєму сайті ми надаємо повну інформацію на кожен тиждень, де в якому закладі аптечної мережі нашої області в наявності сезонні протигрипозні вакцини. Керівника Благовіщенського відділу Держгеокадастру затримали на хабарі. Як повідомив начальник управління захисту економіки в області Володимир Духно, посадовця затримали під час передачі йому 10 тисяч гривень. Гроші керівник вимагав у місцевого жителя. За це обіцяв надати у власність 20 гектарів землі для ведення особистого селянського господарства. Наразі посадовцю оголосили повідомлення про підозру. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 12 років. Чиновника було затримано на гарячому в його службовому кабінеті. На даний час посадовець затриманий відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому оголошено про підозру. В ближайший час буде обрано міру запобіжного заходу. Тарифи на вивіз сміття у Кропивницькому можуть зрости. Підприємство «Екостайл» подало в міську раду розрахунки нових тарифів на вивезення відходів. Під час прес-конференції представники підприємства повідомили головну причину підвищення. Це, на їх думку, можливість працювати беззбитково. Говорять, основні витрати підприємства складають паливно-мастильні матеріали, заробітна платня, запчастини, миття контейнерів, сміттєвозів та податки. Востаннє тариф підвищували торік у березні. За новими розрахунками, тариф на вивіз сміття для приватного сектору зросте на 14% і складатиме 13 гривень 73 копійки. Мешканці багатоповерхівок платитимуть за квадратний метр 59 гривень 48 копійок. Зараз на понад 4 гривні менше. Це суттєві детальні розрахунки, які підтверджують, власне, кожну статтю затрат, кожну копійку у структурі тарифу на вивезення побутових відходів. Левова частка в структурі тарифу, як контейнерної очистки, так і безконтейнерної очистки, це є прямі витрати. Їх частка складає більше 80%. Саме прийняття тарифу дозволить нам, власне, безперебійно і якісно надавати послуги, і причому, що росту, суттєвого росту ми не закладали. ОСББ будуть вимушені. Від сьогодні на території області знову погіршиться погода. Сильний сніг, хуртовини та морози від мінус 5 до мінус 15. У зв'язку із цим освітні заклади отримали листи з рекомендаціями, як діяти при виникненні надзвичайних ситуацій та за яких умов призупиняти навчальний процес. Зокрема, якщо температура повітря мінус 20, то заняття призупиняються в початковій школі. При 23 градусах морозу – у середній та старшій. Нагадаємо, вчора через складні погодні умови на маршрути не виїхали 133 шкільних автобуси. І через це майже 5 тисяч учнів залишились вдома. Управлінням освіти направлено рекомендаційний лист на місця стосовно дій органів управління освіти навчальних закладів у складних погодних умовах, де виписано необхідність теплозабезпечення навчальних закладів, розчищення від снігу, де виписані моменти проведення інструктажів з учнями стосовно поводження при низьких температурах, попередження обморожень і інші заходи. Маршрути
Першочергового розчищення снігу та посипання вулиць протижеледної сумішу розробили в обласному центрі. У разі погіршення погодних умов працівники комунального підприємства «Універсал-2005» будуть прибирати сніг на дорогах, якими курсує громадський транспорт. По тому під'їзні шляхи до закладів освіти, лікарень, об'єктів соціально-культурної сфери та під'їзди до контейнерних майданчиків. Далі – тротуари магістральних вулиць, зупинки та міжбудинкові під'їзди. Останніми розчищатимуть дороги у приватному секторі. Таким був ранок 1 березня. Більше новин чекайте у подальших випусках «День за днем». Я ж з вами прощаюсь. Побачимось завтра. Бережіть себе. На нашому телеканалі настав час дізнатись про те, якою буде погода у перший день весни. В студії працює Інна Примак. Вітаю. 1 березня 1999 року швейцарець Бертран Пікар і британець Брайан Джонс завершили перший в історії кругосвітній політ на повітряній кулі. За 19 днів, 21 годину і 47 хвилин вони подолали відстань майже 46 тисяч кілометрів. Якою ж буде погода, дізнаєтеся просто зараз. 1 березня не радуватиме теплом, сонце показуватиметься нам мало. Зранку синоптики прогнозують сніг, який ітиме до самого вечора. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вночі по області синоптики обіцяють від мінус 11 до мінус 13 за Цельсієм. Вдень 6-8 градусів нижче нуля. У Кропивницькому вночі теж буде морозно 7-9 градусів нижче нуля. Вдень прогнозують мінус 2, мінус 4 градуси морозу. Радіаційний фон лишатиметься на рівні 14 мікрорентген за годину. Я вам бажаю, в незалежності від того, яка погода за вікном, чудового настрою та затишку і комфорту у ваших домівках. До зустрічі на нашому телеканалі.